ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Анастасія Бачук. Я вітаю вас. Снайпера Дмитра Хмеля, якого підозрюють в убивстві героя Небесної сотні рівнянина Олександра Храпаченка, суд відпустив під домашній арешт. Рішення про зміну запобіжного заходу вчора прийняв апеляційний суд Києва. Про це йдеться на сторінці адвокатської дорадчої групи «Фейсбук». Апеляційну скаргу подала сторона захисту. Ми зателефонували до батька Олександра Володимира Храпаченка. Він розповів, що ні він, ні його адвокат на засіданні не були і про нього не знали. Більше пообіцяв прокоментувати після розмови із захисником. Як ми повідомляли, Дмитру Хмелю про підозру в вбивстві майданівця оголосили 30 жовтня минулого року. Тоді ж суд обрав для нього міру запобіжного заходу – двомісячне тримання під вартою. Цей термін за клопотанням прокуратури продовжували ще 4 рази. Підозрюваний колишній учасник спецпідрозділу внутрішніх військ Омега та Нацгвардії. Нагадаємо, загинув рівнянин Олександр Храпаченко 20 лютого 2014 року від пострілу снайпера на вулиці Інститутській у столиці. Посмертно він отримав звання Герой України. У Рівному є кілька пам'ятних дошок із світлинами Олександра. Перша на стіні під'їзду, де він жив. Ще одна на вході до 19-ї школи, випускником якої був у Рівненському державному гуманітарному університеті, де він навчався, створили аудиторію імені Олександра Храпаченка. А на роковини смерті тут відкрили гранітну дошку, присвячену Герою України. Біля корпусу водника ДТП в легковика зім'яли передню частину. Про це Суспільному повідомив очевидець, що проїжджав повз та надіслав фото. За його словами, на той момент, а це близько 10-ї години, поліції ще не було. Як згодом повідомила речниця патрульної поліції області Оксана Юрченко, виклику на лінію 102 щодо цього інциденту не було. Автівку на місці екіпаж не застав, не побачили на вулиці і видимих пошкоджень. Фото із села Великі Межиричі Корицького району, де чоловік майже повністю сховався у дорожній ямі, виявилося правдивим. Це підтвердив речник служби автодоріг області Дмитро Леонтіюк. За його словами, після того, як світлину почали поширювати у соцмережах, шляховики спершу подумали, що це фотомонтаж, однак вирішили перевірити, і інформація таки підтвердилась. Яму вчора заасфальтували. Дійсно була виявлена ця яма, яку підручними засобами закрив сам місцевий мешканець, який, власне, і фотографувався, присівши в цій ямі. Вона була дійсно надзвичайно глибока, і буквально наступного дня після того, як ця яма була виявлена, як ми, власне, перевірили цю інформацію, яку вважали насправді фейком, але вона підтвердилась, її одразу цю яму заробили відповідно належним чином. Вона дійсно була надзвичайно глибокою прямо посередині дороги, і вона негативно впливала саме на безпеку, по-перше, перехожих, і по-друге, водіїв, які рухаються автодорогою. Якоїсь статистики, там рекордності чи нерекордності ми не ведемо, вона дійсно була надзвичайно глибокою, і проблема була ще в тому, що під, власне, самим дорожнім одягом, дорожнім полотном утворилась вимоєна набагато об'ємніша, ніж сам діаметр ями тієї, яку ми бачили. Це сталося, очевидно, внаслідок аномально інтенсивних опадів. І вона була дійсно надзвичайно великою і надзвичайно глибокою. Але вона була, ну, власне, десь трішки вище коліна. Вивозити побутове сміття в Рівному протягом наступних 10 років буде комунальне підприємство КТП 1728. Таке рішення прийняла конкурсна комісія управління житлово-комунального господарства. Серед основних вимог до учасників було забезпечення роздільного збору сміття згідно схеми санітарної чистки міста. Однак у переможця конкурсу нині не вистачає щонайменше 300 контейнерів. Юлія Дрюктеніта з подробицями. Члени конкурсної комісії управління житлово-комунального господарства розглядають пропозиції від підприємств на вивезення побутового сміття у Рівному. Конкурс оголосили місяць тому. За цей час заявки подало два підприємства – Рівненське КТП 1728 та Житомирське комунальне автотранспортне підприємство 0628. Ми перевіряли юридичних осіб на відсутність в єдиному державному реєстру в процесі припинення. Це обов'язкова вимога. Згідно поданих пропозицій, житомиряни пропонують
тариф на вивезення сміття для населення – 82 гривні за кубометр, а рівненське КТП – 53 гривні 15 копійок. За результатами конкурсу житомирське підприємство отримує 54 бали, а рівненське – 67. Відтак, з останнім буде укладений договір на вивезення сміття терміном на 10 років. Протягом цього часу КТП 1728 обслуговуватиме 58 вулиць міста. Перелік зараз на ваших екранах. Зі слів директора КТП Ростислава Кралюка, у підприємства не вистачає контейнерів для збору сміття. Є багато нарікань, особливо тут мешканців, наприклад, взяти от ювілейний, там цей де сьогодні був конкурс, що там, ну, бачите, ми трошки історія, коли ми заходили на цей конкурс, от тоді в нас санком виходив, у нас збор санкома був перед нами на певну суму біля 2 мільйонів. Кошти вони нам не сплачували. І ми в рахунок боргу взяли в них контейнери. От. Але біля 500 контейнерів вони все-таки з території забрали. За минулий рік ми возмістили десь 120. То рахуйте, нам по цьому району нам треба як мінімум 300 контейнерів. Однак серед вимог, які були прописані у конкурсній програмі, йдеться про забезпечення роздільного збору сміття згідно вимог схеми санітарної очистки міста. Її затвердили у 2015 році і вона є обов'язковою до виконання. Однак, зі слів експерта Офісу підтримки та впровадження реформ Мінрегіону Сергія Пінчука, КТП 1728 її не дотримується. Минулого року так само виграло КТП, і ними був вкладений договір на один рік. Але в цьому договорі було прописано зобов'язання до КТП, визначено термін, протягом якого вони мають перейти на трьохконтейнерну систему збирання побутових відходів, тобто на виконання схеми. Але, наскільки я зрозумів, вони нічого до цього переходу не зробили. Незважаючи на це, зараз вони знову стали переможцем конкурсу. Ми про порушення схеми тут зовсім не повинні говорити. Як такої порушення схеми, що означає порушення схеми, не існує. Є вимоги, до яких маємо дотримуватися. Або, по крайній мірі, робити все, щоб вийти на той рівень, які розрахунки дані у схемі. На цей рік для КТП виділяється порядка мільйона, це 800 тисяч з природоохоронного фонду і 300 тисяч гривень на поповнення статутного фонду підприємства. На ці кошти вони мають придбати контейнери. Їх буде там небагато, приблизно десь 150-160 контейнерів. Ці контейнери будуть придбані, залишиться ще придбати порядка таку ж саму кількість. Юлія Друктиніта, Микола Мельничук, Павло Ільчук, новини ЮА Рівне. У ці хвилини учасники зовнішнього незалежного оцінювання завершують складати іспит з біології. Це не обов'язковий в основній сесії предмет. На виконання сертифікаційної роботи відведено 120 хвилин. Це найменше з-поміж усіх предметів, зауважив відповідальний за ЗНО в області Ігор Опольський. За його даними, на тест з біології на Рівненщині зареєструвалося 3330 осіб. 109 із них не з'явилися у визначений час на пункт ЗНО. Мої колеги побували у рівненській школі номер 11, де складають біологію. Відповідальна за цей пункт Лариса Синяк повідомила, що писати тести тут мав 271 учасник. 8 із них не з'явилися. Серед особливостей ЗНО з біології на їхньому пункті Лариса Синяк зазначила те, що двоє учасників мають особливі освітні потреби. Для них виділили окрему аудиторію і передбачили додаткові 30 хвилин. Я погано бачу на одне око, тобто я сходив до окуліста, і він мені предложив зробити таке. Я історію на годину раніше вже зробив, то я не знаю, чи навіть знадобиться. Ну, такого чисто перевірить, чи я все правильно зробив, чи ні. Рахуйте, будь ласка, 15 сушиків. Раз. Біологія – це один із предметів, який відведено найменше, напевне, часу, лише 120 хвилин. За 120 хвилин вони мають успішно виконати всі тестові завдання, які їм запропоновані, скористатися всіма знаннями, які вони набули в школі. Зареєстровано 271 особа, 8 дітей не з'явилося. Особливості цього зовнішнього тестування тим, що сьогодні в нас зареєстровано дві особи з особливими освітніми потребами в першій аудиторії, і одна дитинці потрібен додатковий час, інша дитина потребує, за тими даними, які ми маємо, додаткового освітлювального пристрою, чи користуватися має можливість сліпою.
Не допускати до відпочинку у таборах дітей без щеплень проти кору. З такою рекомендацією в обласне управління освіти звернулися керівники Центру громадського здоров'я. За слів заступника директора Іллі Філіпченка, з початку року щеплення проти кору зробили більше 28 тисяч жителів Рівненщини. Діти туди йдуть, хочуть відпочити, а відповідно, якщо там 20 днів дитина попадає в будь-кір, то відповідно цей табір закриється. То ми давали вказівку таку направлення освіти, що вони посилили заходи. Вони знають, як там зреагували. Ну, поки що у нас випадків ніби у літніх таборах немає. Рівненська тенісистка Катерина Завадська не змогла вийти до другого раунду турніру ITF, який зараз триває у польському Торуні. В стартовому поєдинку змагань 19-річна рівнянка поступилася четвертій ракетці турніру румунці Ірині Баре з рахунком 3-6-4-6. А у ці хвилини в столичному будинку футболу триває засідання Ради ліг професіональної футбольної ліги. У порядку денному питання про проект календаря змагань наступного сезону, який стартує 27 липня, а також можливі зміни до регламенту змагань. Рівненський Верес на засіданні представляє виконувач обов'язків генерального директора клубу Орест Баль. На цю хвилину це всі новини. Дізнавайтеся більше в наших вечірніх випусках та на нашому сайті UA Рівне. Долучайтеся до нас в соціальних мережах і розповідайте нам свої новини за номером, який ви бачите на екранах. Гарного вам дня!